Поймали трофей. Отцовскую хуйню ебать нахуй. Намутылы, блядь. Ну что, тебя раз. Теперь будем вас нею и мочить нахуй, как твари, блядь. Але окупанти мають знати, ми будемо їх гнати до кордону. До нашого кордону. Лінія якого не змінюється. Окупанти її добре знають. Якщо вони хочуть вижити, російським військовим настав час тікати. Їдьте додому.